Ви знаєте, я інакше як агонію Російської Федерації назвати оці ракетні обстріли вже навіть не можу. Звідки агонія? Ну, дивіться, експерти сходяться на думці, що запросивши Путіна на G20, великі світу цього, вони поставили йому таким чином ультиматум. Ну і сказали, або ти закінчуєш війну, от як хочеш, так і роби. Або визнавай поразку, або сади Україну за стіл перемовин. Ну, коротше, тобі карти в руки. От що хочеш, та й роби. Ну, або ж, як кажуть вони, ти сядеш за інший стіл. Бо тут країни, де розвиваються, а тобі тут, власне, з твоєю Росіюшкою не місце. Ну, відповідно, от все, що він може, це от продовжувати цей ракетний терор, сподіваючись, що українці натиснуть на свого президента і таким чином змусять його сісти за стіл перемовин з Путіним. Дивна логіка у Путіна, але от яка вже є. Ну, і відповідно, робить він те, як може. Погано, але як може, так і робить. Ну, і саме тому наше МЗС вже підняло питання про виключення цієї ж таки РФ із G20, бо терористам там не місце, а те, що Путін терорист, він визнавав вже сам неодноразово. Ну, по-перше, він сам визнавав, що надає накази бити по мирним містам, бити по інфраструктурі України і не один раз то публічно підтверджував, а так чинять саме терористи. Ну і відповідно на саміті Великої Двадцятки в G20 на Балі йому там місця не мало би бути як країні-терористу і як терористу, який цією країною, власне, керує. Сам захід, я нагадаю, має відбутися 15-16 листопада і хоч Україна і не є членом G20, але тим не менше нас туди запросили. Президента Зеленського сказали або приїжджайте, або чекаємо на ваш виступ на ці G20. І, відповідно, чому би то сталося? Тому що саме Україна наразі, як ви розумієте, творить історію. І саме Україна наразі відстоює європейські цінності. І на ті таки G20, зокрема, мають таке обговорювати і так званий економічний Рамштайн, він називається. Це пряма економічна або ж фінансова підтримка України від промислово розвинених країн. Ну, а поки про сьогоднішню дату ще кілька слів, бо крім того, що у нас 251-ша доба нашого героїчного протистояння ворогу, так у світі ще 1 листопада – це день заснування Європейського Союзу. І я вважаю, що нам вже, знаєте, слід потихеньку звикати до цієї дати, оскільки саме до Європейського Союзу ми прагнемо, оскільки саме цінності Європи, як я вже сказала, ми захищаємо тут у нас. Ну і сьогодні 29-та річниця, яка могла би, по факту, мабуть, і не настати, якби Україна не стояла на своєму, якби Україна не захищала свою землю, тому що ми розуміємо, що та мавпа з гранатою, вона так просто не зупиняється. Вона, якщо бере те, що їй хочеться, вона продовжує свій шлях далі. Тому, якби був взятий Київ за 3 дні, то тоді би, відповідно, війська Росії могли би бути десь вже в країнах Балтії або в Польщі. От, тому я вважаю, що і ця дата – це також дата, яку ми маємо з вами і маємо право, і маємо знати, і маємо можливість також відмітити разом з Європою.